Доброго дня, шановні українські аграрії. Хтось питав, каже, яка гречка? Ну, вже десь по пояс місцями є, бачите? Можливо, трохи менше, більше. Ну, в залежності, які ґрунти, чи опади були, чи не були. Бачите, як? От ми зараз оремо. Зараз оремо цю гречку. Ну, давайте так. Ось вона, якщо взяти так, ну, на цілу мою руку, да? От вам і гречки. А це наш плужок. Так що так і працюємо. З оранкою все нормально. Thank you.